Живе просто на даху звичайного гаража. 10 років тому чотирилапу принесли ось у цей кооператив. З тих пір вона жодного разу не спускалась на землю. Собака Яреська 10 років живе ось на цьому спостережному пункті. Тут вона їсть, спить та пильнує чужинців. І все це з висоти 2 метрів. Собаку у гаражі принесли ще цуценятком. Тут колись в гаражах був сторож, і він тут жив. І його син приніс, десь побачив щенка маленького, навіть 2 приніс, мальчика і дівчинку. Мальчика забрав хтось, а дівчинка тут залишилася. Ну, так вона і залишилася. І вона зі щенка тут, тому що вона й не хоче, вона боїться, вона лісниці боїться, як не знає. Про Яреськіне життя на висоті знає чимало місцевих. Щодня небайдужі люди видираються на покрівлю, аби погодувати та прибрати за чотирилапою. Не худенька у нас дама така. Всі кормять її, тому що знають, що він тут живе. Суп варила, косточки залишилися. Берися, на. На. І Яреська у кооперативі теж знає всіх. Непоміченим пройти коло хвостатої вартової не вийде. Та одного разу хвостата все ж впала з даху. Під час ракетного обстрілу Яреська перелякалася. Так, що з 2 метрів гепнулася просто у сусідній двір. Бідолашна не могла встати на лапи, бо ходити по землі не звикла. Були обстріли, вона туди падала. Падала і лежала, кричала. Ну, тому що вона не розуміє, що земля, що треба біжати, куди-то прятатися. Зі стресом, але без травм, небайдужі люди допомогли Яресці повернутися на дах, який вже став рідним домом. Історія Яреськи розчула журналістів 11 каналу. Ми вирішили зв'язатися з волонтерами та переконатися, що з собакою насправді все добре. Виявилося, зоозахисники періодично навідуються до чотирилапої. 10 років вона тут проживає вже з самого народження. Все у неї є, і їжа, і вода, і будка, і нормальний уход. Собака все в порядку, забирати її нікуди не потрібно. Відсюди, якщо що, її заберуть в частний дом. Історія Яреськи виявилась настільки щемливою, що зооволонтери навіть підшукали їй новий справжній дім та господарів. 11 березня служба хвостатої охоронниці на даху кооперативу скінчиться, і вона поїде жити у приватний будинок. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.